треба менше пити. А ще краще не пити взагалі. Напевне, про це подумали американські законодавці, коли впроваджували сухий закон у 1917-му. Чи підтримували таке радикальне рішення всі американці? Або принаймні більшість? Звісно ж ні, адже в перші ж роки дії заборони вони почали винаходити різні, вишукані способи отримати таке бажане спиртне. Америка 1920-х, триває епоха просперіті, економіка стрімко зростає, а поряд з цим підвищується добробут населення. Але паралельно існує повна і цілковита заборона на звеселяючі напої. Вітаю, мене звати Максим і це мій YouTube канал. На цей раз говоритимемо з вами про Америку 20-30-х років. Спробуємо зрозуміти, як і навіщо Конгрес запровадив повну і тотальну заборону на спиртні напої. Пригадаємо болючі кадри, як цілі бочки з дорогим елітним алкоголем зливали просто на землю. І, звісно, розберемо найбільш вишукані способи дістати алкоголь в той час, коли до келиха було зась. Тому поїхали! Борці з пияцтвом існували в усі часи. Перші ідеї про обмеження споживання алкоголю в США сягають ще далекого 1657 року, коли американські штати були ще колоніями Британської імперії. Кілька століть тому ніхто й подумати не міг, що на алкоголь по цілій країні накладуть цілковиту заборону. 19 століття сформувало ідейну базу для прийняття сухого закону. Аби привести в дію заборону такого масштабу, потрібна була підтримка суспільства, або хоча б його пасивність. Допомогло останнє. Активісти, що боролися з пияцтвом, почали формувати товариство тверезості. Перше з'явилось у 1789 році у Коннектикуті. У 1800-му і 1808-му в штатах Вірджинія та Нью-Йорк. На початку століття активізувались так звані сухі хрестові походи. Противники алкоголю настільки ефективно агітували, що зуміли значну частину суспільства схилити на свій бік. Здавалось, що всі виступили за заборону міцних напоїв, проте багато хто просто не сприймав серйозно боротьбу за тверезість. Такі товариства до кінця 19 століття поширились усіма штатами. Ким же були ті люди, що так вперто боролися з алкоголем? У більшості таких організацій основну частину становили жінки. Вони складали десь від 30 і навіть до 60%. Ви, напевно, не здивовані, правда ж? А ще туди могли входити люди, які полюбляли випити, але іншим цього права залишати не збирались. Автори численних статей на просторах інтернету стверджують, що нібито основною причиною такого ворожого ставлення жінок до алкоголю була заборона відвідувати салуни та голосувати на виборах. Можливо, і так, але коріння цієї історії криється набагато глибше. Для розуміння ставлення до алкоголю американських жінок потрібно трішки глянути на ментальність тогочасного суспільства Сполучених Штатів. Ще від перших років незалежності до 20-го століття на їх території переважали пуританські настрої. Якщо коротко пояснити цей термін, то він означав стриманість і релігійність. В традиціях нової змішаної нації це переважало. Звісно, такими були далеко не всі, але суспільство в основному дотримувалось високих моральних принципів. Подібну релігійність описував і Чарльз Дікенс в американських записках під час своєї подорожі на американський континент. Жінки, що більше схилялися до порядності і набожності, відмовлялись від алкоголю, вважаючи, що його вживання шкодить родині та здоров'ю їхніх майбутніх дітей. До масової міграції з європейського континенту ірландців та італійців
американці не мали жодних серйозних проблем з алкоголем. Суспільна думка не заохочувала заглядати у пляшку, а тих, кого частенько бачили п'яним, сприймали з презирством. Новий світ здавався місцем здійснення мрій багатьом італійським, ірландським та навіть українським мігрантам. Багато кому й справді вдавалось побудувати своє життя, заробити статків та навіть привезти і примножити свою традиційну культуру. Ну а більшість просто поповнювала ряди жебраків, волоцюг та всіх тих, до кого корінні американці ставилися з презирством. Приїжджаючи на омріяний континент, багато хто справді серйозно розчаровувався. Більшість чоловіків ставали дешевою робочою силою на заводах американських магнатів. Своє розчарування вони воліли ховати в пляшці. З'явився величезний попит на алкоголь. І таким чином на кожному кроці почали відкривати численні салуни та бари. Це ніби й не викликало якихось особливих негараздів. Та навпаки, навіть піднімало економіку. Однак борці за тверезість чхати хотіли на цей незаперечний факт. На зміну товариством тверезості приходить антисалонна ліга. Її створюють у 1890-х роках. Організація за кілька років набула шаленої популярності в країні. Про неї знали всі, навіть ті, хто з прихильниками тверезості не мав нічого спільного. Популярна спілка для просування своїх ідей витрачала рекордні 2 мільйони доларів. І це, між іншим, за курсом 1900-х років. Обличчям кампанії проти алкоголю стає Вілер Вейн. Цей чоловік зі справжньою ворожістю ставився до випивки. У дитинстві Уейна був випадок, який змусив зненавидіти алкоголь. Одного разу на фермі п'яний працівник його серйозно поранив. Тож припускають, що саме це стало причиною такого ворожого сприйняття всіх алкогольних напоїв і тих, хто випиває. Прихильники заборони на спиртне з'явились у правліннях штатів, сенаті, палаті представників та навіть у Білому домі. В окремих штатах заборони на виготовлення розповсюдження алкоголю з'явились навіть раніше. Серед перших був штат Мен. Там 1851 і до 1856 діяв сухий закон, який фактично не виконувався. Лише деякі активісти брали на себе реалізацію заборони. Вони приходили в салони і бари, знищували запаси випивки та закликали не продавати спиртне. Однак це мало чим допомогло. Навіть на початку ХХ століття ніхто й повірити не міг в те, що заборону на алкоголь запровадять на території всіх штатів. Однак все перевернула участь США у Першій світовій війні. Розпочалось все із заборони на виготовлення віскі задля збереження запасів пшениці. Однак не лише глобальні події вплинули на ухвалення закону. В той період більшу частину конгресменів складали прихильники сухого закону, як не дивно. І саме вони стали ініціаторами винесення на голосування 18-ї поправки до Конституції. Це був безпрецедентний випадок в історії США, адже на конституційному рівні вирішувались особисті питання. Конгрес таки ухвалює конституційну поправку. Після цього дається 7 років на ратифікацію більшістю штатів. Якщо це відбувається, вона набуває чинності. В інакшому випадку результати голосування в Конгресі втрачають силу. До січня 1919 року її таки ратифіковують у 46 штатах, після чого вона офіційно стає частиною Конституції. В тексті самої поправки давався рік на підготовку та впровадження. І вже в ніч з 16 на 17 січня 1920 року вона набуває законної сили.
Аж до 1933 року алкоголь на території США стає нелегальним. За рік до початку дії заборони всі починають масово робити запаси у своїх погрібах та комірчинах. Серед таких були навіть Уоррен Гардін та Вудро Вільсон, відомий за своїми 14 пунктами. Для того, аби уточнити дію заборони, було ухвалено закон Волстеда. Що найцікавіше, Вудро Вільсон наклав на нього вето, але обидві палати Конгресу з легкістю його подолали. Цей закон уточнював дію окремих положень, ну і, звісно ж, закладав перші лазівки. Зокрема, віскі таке можна було вживати, але за рецептом лікаря. Сухий закон змусив американців стати винахідливішими. Відмовлятись від улюблених напоїв ніхто не збирався. За кілька років запаси, зроблені до того, вже встигли вичерпатись, тому доводилось шукати обхідні шляхи. Вони були як легальними, так і тіньовими. Законним чином можна було дістати спиртне за рецептом лікаря, або ж скориставшись сухими виноградними брикетами. Виробники на упаковці завбачливо застерігали від кроків, які могли з простої продукції зробити заборонену. Звісно, інструкція мала на меті не вберегти покупців, а дати їм можливість перетворити нешкідливий продукт на таке бажане спиртне. Можливістю видавати рецепти на віскі одразу ж скористалися лікарі. За певну платню вони виписували папірчик, який дозволяв випити. За різними даними, в період сухого закону американські медики зуміли нагріти руки аж на 40 мільйонів доларів. Збагатитися на новому законі вирішили й судноплавні компанії, влаштовуючи так звані круїзи в нікуди. Під час перебування за межами територіальних вод США алкоголь споживати теж можна було. Тому любителі випити і повеселитись масово скуповували квитки на алкогольні тури, які обмежувались лише дрейфуванням в океані. Прибутки лікарів від рецептиків були лише краплею в морі, порівняно з нелегальним ринком алкоголю. Першопроходцями в цьому стали бутлегери, які, намагаючись задовольнити попит, масово завозили контрабанду на територію сухих США. До речі, багато хто з них після скасування сухого закону побудував цілком успішний і легальний бізнес. Після повного зупинення легального виробництва алкоголю в Сполучених Штатах, сусідні країни навпаки його наростили. Попит на продукт не зменшився, а навпаки збільшився. Американці, які виїжджали в Канаду, Мексику і країни Карибського басейну, завжди шукали можливості придбати хоча б пляшечку віскі чи вина. Зрозумівши, що на задоволення попиту можна заробити шалені і відносно легкі гроші, окремі ділки зайнялись контрабандою. Найпопулярнішим напрямком був канадсько-американський кордон, через який по річці Детройт переправляли бочки і пляшки зі спиртним. Добре налагоджена схема існувала протягом всього періоду сухого закону, адже ця ділянка кордону між двома країнами майже не контролювалась. Також контрабандне спиртне поставляли морем. Для того, аби непомітно переправити заборонений товар або у разі потреби втекти, бочки в нейтральних водах перекладали на маневрені рибальські човни, які потім доправляли цінний товар до узбережжя. Контрабанда теж не здатна була покрити всього попиту, тому навіть на території США почали розгортати підпільне виробництво. І так, американці теж гнали самогон. Загони поліції знаходили ділків, знищували обладнання, але це мало чим допомагало. Ну, хіба що забирало численні гроші на фінансування кампанії. Підпільні заводи, що виготовляли спиртне, часто використовували для своїх потреб технічний спирт. Чорний ринок заполонив дешевий алкоголь сумнівної якості. Мафія, яка в той час в США тільки набирала обертів, неабияк збагатилася. Підпільний алкогольний бізнес перебував під їхнім контролем.
Влада, намагаючись викорінити споживання алкоголю, витрачала все більше і більше грошей на покриття витрат у сфері правопорядку. Для того, аби зробити технічний спирт повністю непридатним для споживання, його отруювали. Це був суперечливий крок, адже внаслідок цього загинуло дуже багато людей. Бутлегери навіть винайняли хіміків, які нейтралізували отруту. Проте до нього почали додавати більш сильні речовини, що збільшувало кількість летальних випадків серед шукачів випивки. Салуни, які офіційно зникли, теж продовжували свою роботу. Підпільно. Вже під контролем організованої злочинності та бутлегерів, що активно з нею співпрацювали, відкрились нелегальні бари. Вхід до них відбувався за спеціальним словесним паролем – «спікізі», що означає «говори просто». В той час, як американські міста ввечері перетворювались на пуританські селища, в таємних клубах алкоголь лився рікою разом з веселощами та запальною музикою. Багатьма американськими та світовими науковцями було зроблено чимало висновків. Ще в останні роки дії закону всім було зрозуміло. Заборона аж ніяк не здатна викорінити попит на цей вічно ходовий товар. Тому вже після обрання президентом Франкліна Делано Рузвельта заборону було скасовано 21-ю поправкою до Конституції. Вона дуже швидко була ратифікована більшістю штатів. Заборона на алкоголь відійшла в минуле. Однак можливість запроваджувати обмеження залишалась в кожного штату окремо. Деякі користувались нею аж до 1960-70-х років. Наразі навіть існують окремі округи, де вживання спиртного досі обмежене. Сухий закон. Ухвалити його було хорошим чи поганим рішенням? Це питання, звісно, залишається відкритим, так само, як і питання до будь-яких історичних явищ, адже жодне з них не має однозначної відповіді. Будь-що в нашому житті може бути як чорним, так і білим, це ж саме стосується і сухого закону. Звісно, ті, хто його ухвалював, створював, запроваджував, вони однозначно не досягли бажаного результату. Але ці 13 років сформували свою унікальну культуру, навіть традиції, вплинули на свідомість американців. Пити чи не пити – це питання, на яке має кожен відповісти для себе сам. І це точно не повинна робити держава. В історії ухвалювалось чимало сухих законів, але, як відомо, жоден з них не зумів викорінити алкоголізм. Тому що все дуже і дуже просто. Той, хто прагне до оковитої, обов'язково її знайде. Ну, а з вами був Максим Кірсанов. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Маєте якісь цікаві думки стосовно цього, чи хочете щось запропонувати, не соромтеся, пишіть в коментарях. Ну, а якщо раптом вам захотілося б поспостерігати за розвитком та успіхами мого каналу, неодмінно підписуйтесь і будете щоразу отримувати сповіщення на нові відео. А я з вами прощаюсь, на все добре та до нових зустрічей! Somebody has been holding out on me for...